Ризики катування у місцях несвободи. В українському кризовому медіа-центрі представили результати моніторингу місць несвободи. Вони проводилися громадською організацією Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. Їх діяльність спрямована на недопущення тримання людей в небезпечних умовах та запобіганням випадка катування у місцях несвободи. За результатами перевірок виявили проблеми типування взятих під варту осіб та засуджених, а також недостатнє медичне забезпечення ув'язаних. Наголосили на тому, що належні умови утримання сприяють кращій соціалізації в'язнів після відбування покарання, і це, відповідно, дає значно менший відсоток рецидивів. Ми змогли відвідати 16 установ, в яких, власне, і промоніторили, виявили цей рівень катувань. Слід сказати, що з цих 16 в 4 установах ми знайшли суттєві проблеми, які могли стати причиною або, власне, були фактами катування людського поводження. І надалі, власне, саме з цими установами ми будемо працювати більш там детальніше, вживати інших адвокаційних заходів щодо усунення безпосередньо цих проблем. Але слід сказати, що найбільше питань, якщо узагальнювати, викликали там питання по медицині, надання медичної допомоги та безпосереднього типування. Будь-яке насильство невмотивоване, яке трапляється з людиною під контролем держави, так чи інакше є порушенням статті 3, тобто є катуванням або жорстоким поводженням. І, на мою думку, Україні варто було б почати думати над тим, щоб імплементувати міжнародні стандарти документування і розслідування катувань. Я зараз говорю про Стамбульський протокол документу ООН, який визначає стандарти, власне, які можна відкривати і вже починати за ним працювати системно і виявляти ці проблеми. Він говорить про те, що незалежні органи мають розслідувати випадки катувань.